Як тут проїжджаю, там буде по роботі або по справах особистих, постійно згадую цю ситуацію. Як його величний случай може змінити долю особи? Так ідеш, не знаєш, з ким зустрінешся, а що тобі завтра за це буде. Це страшно. Звичайний день, гарний настрій, з роботи йшов до сім'ї. Все змінилося в одну хвилину. Адвокат Ірина Дерев'янко захищала всіх пологівських хлопців, які були незаконно засуджені за злочини Сергія Ткача. Ми зустрілися з нею у пологах, місці, де орудував Сергій Ткач, і де було ув'язнено 5 невинних хлопців. Опосередковано вони також вважаються жертвами Ткача. Але їм і їхнім сім'ям скалічив життя нема ніяк. Їхні долі зламали місцеві правоохоронці. У цьому випуску ми розкажемо, як безвинно засуджених витягали з тюрем, чому цей процес тривав так довго, чи можна в нашій країні отримати компенсацію за незаконне засудження, і чи був хтось з правоохоронців притягнутий до відповідальності. А також познайомимо вас ще з одним героєм, який досі судиться з тими, через кого він провів 4,5 роки за ґратами. Це подкаст «Не та людина», створений за підтримки Українського культурного фонду у партнерстві «The Ukrainians Media». Ми його автори. Олеся Лук'яненко і Анастасія Рахманіна. Давай розкажемо про нашу поїздку в пологи. Ми до неї довго готувалися, вірніше налаштовувалися. У кожного з нас був свій образ, якесь своє сформоване бачення, виходячи з того, що ми вже читали, чули. От яке в тебе склалося враження від міста? Ну, я намагалася уникнути заздалегідь упередженого ставлення, адже ми, досліджуючи історію Ткача, дійсно подивилися багато різних телесюжетів, і чомусь багато з цих сюжетів показували якихось маргінальних персонажів. А насправді це звичайне провінційне місто, яких в Україні багато. В цьому місті є забудована саме як у місті центральна частина, а далі починається такий безмежний приватний сектор. І відчувається, що тут невисокий рівень життя, але при цьому в місті, ну, принаймні в центральній його частині, дуже чисто і охайно. Мені також здавалося, що Пологи більш маргінальне місто, що тут теж там живуть самі п'янички і безхатченка. Дійсно, так було показано в багатьох телесюжетах. Але загалом склалося гарне враження. Я теж для себе відзначила центральну вулицю міста. Вона поруч з вокзалом, вона достатньо жива. І ввечері туди приходить багато молоді. Хтось приносить колонку і слухає музику, хтось грає на гітарі. Ще запам'ятався по провінційному мінішний символ міста – скульптура. Тура у вигляді серця з написом «Я люблю Пологи». Mm-hmm. Звісно, ми зробили там фотографію, і ви можете побачити її на сторінці нашого подкасту у Фейсбуці. А от все, що виходить за межі центру міста, насправді справляє гнітюче враження, адже там вже починається індустріальна зона. Колишня промзона. Так, і здебільшого це розвалини, більшість підприємств не працюють або працюють частково, і це пустощі, непролазні хащі, і от є таке враження, що якщо, не дай Боже, тут з тобою щось станеться, то, скоріше за все, це просто не помітять. І ми навіть згадали такий вираз «Місто, в якому ніхто не почує твій крик». Колись ми його використовували для серіалу «Схованки», а втім, саме Пологи цей вираз наочно демонструють. Открыла карту, вот тут какое-то озеро, похоже на это место. Вот это мне очень интересует. Я вам что? Откуда я знаю, где тут юго-запад? Компанію в Пологах нам склала адвокат Ірина Дерев'янко. Вона спеціально приїхала з Запоріжжя, адже Пологи для неї мають особливе значення. Справа пологівських хлопців, яких незаконно ув'язнили за злочини Ткача, стала в її адвокатській практиці першою. До того Ірина працювала слідчим. І вона згадує, як вперше побачила маму Віталія Каїри і Якова Поповича, котрі звернулися до неї по допомогу. Не знаю, хтось в Пологах там сказав, що принципово, що слідчий. І вони приїхали до мене, я працювала в АТ «Запоріжжя обленерго» директором справових питань. Мені здається, що коли мене побачили,
я ж жінка з характером, то вони так дивилися і думали, зараз вона нас або пошле, або взагалі відмовить. Ну, щось одне з двох. А я бачу, люди такі перелякані, з села, не знаєте, як правильно сказати. Я кажу, ну йдіть, пийте каву, я до вас прийду через час півтора. А потім побачила, що ну, я ж в системі працювала, я знаю, як вони можуть працювати. І як, якщо начальство каже, що винний повинен бути сьогодні. Максимум завтра вранці. І як це буде, ну, я, якщо це без хатько, це не самий поганий варіант. Бо деякі хлопці кажуть, а що там, жовтий? А, да, мене на піврочку арестуйте. За що хочете? Бо мені жити ніде, мені там будуть кормити, і мені там криша буде на голову. Ну, таке я подивилась, як я побачила, що хлопцю 14 років. Такий злочин, здивувалась. Кажу, ну давайте будемо намагатися. Зрештою, Ірина Дерев'янка допомагала звільненню всіх 5 незаконно засуджених у пологах. Потім добивалася для них компенсації і добивається дотепер. Але про це дещо згодом. Це міст між містом Пологи і селом Пологи, на якому Віталій Каїра зустрівся з потерпілою, яку після декількох там годин або, може, і хвилин після цього вбив ткач. Він її затягнув під місток в ці камиші і там зґвалтував і вбив. Оскільки тут шумно, проїздять машини і нема близько житлових будинків, то все ніхто в нього... Ніхто не чув, оскільки тут дійсно постійно транспорт проїжджає. Про цей міст і Віталія Каїру ми розповідали у 3-му випуску. Віталій став другою жертвою місцевих правоохоронців, які поспішали вішати злочини маньяка на випадкових людей. Перший – Яша Попович, якому тоді було 14 років, вже перебував у СІЗО. Їх обох, тобто Яшу, а потім Віталія, затримувала одна й та сама обласна слідча група. Спочатку вибивали явки з повинною, а потім фальсифікували докази. Там експертизи були дуже приблизні. Наприклад, там джинси мали загальні родові ознаки джинсами Каїри і цієї дівчинки. Так секрет такий, що всі джинси індіго кольору мають всі, які випускаються, всі мають загальні родові ознаки таких-то джинсів. Тобто, якщо я в таких джинсах, ви в таких джинсах, щось сталося, і мене можна притягнути до відповідальності. Після вибитої явки з повинною обвинуваченого везли на слідчий експеримент, щоб він показав, де і як скоював злочин. І якщо обвинувачений раптом щось забував, то поруч знаходився правоохоронець, до якого він прикутий наручниками, і той одразу, так би мовити, нагадував, що саме треба робити. По-перше, він повинен бути прикутий, щоб не збіг нібито. А з другої точки зору, він абсолютно не володів обстановкою, яка тут була, щодо скоєння цього злочину. Де була дівчинка? Якщо руку вниз – тут. Якщо вправо, то йди вправо. Якщо вліво, то йди вліво. Якщо чуть-чуть вперед, то вперед. Слідчий експеримент обов'язково знімався на відео. Так потрібно за протоколом. Більшість з них досі зберігаються в архіві. Ми бачили такі відео з Віталієм Каїрою, Максимом Дмитренком і Миколою Демчуком. Це ще 2 хлопці, незаконно засуджені за злочини ткача у пологах. І коли ти не знаєш такі деталі, про які розказала Ірина, здається, що хлопці дійсно показують, як скоювали злочин, і що вони є злочинцями. А коли починаєш приглядатися, то помічаєш, що у всіх них затравлений погляд, що вони рухаються якось по-ляльковому, а у Дмитренка помітні ще і садні на обличчі. До речі, ми ж майже нічого не розказали про Максима Дмитренка. Максим Дмитренко був затриманий 2004 року за вбивство 17-річної Світлани Старостіної. Він притнувся з дівчиною в магазині, до речі, вона ще була його сусідкою, щось їй сказав, причому таке загравальне. Так, вона купувала зошити, а він пожартував, ну, мовляв, навіщо тобі вчитися, якщо ти вже з хлопцем живеш? Вона щось відповіла, вийшла з магазину і пішла в бік дому. А за півгодини додому вирушив і Дмитренко, а оскільки вони жили поруч, то він пішов у тому ж напряму, що й дівчина. Для правоохоронців цього факту виявилося достатнім, щоб звинуватити його вбивстві. До того ж, Дмитренко вже мав судимість. І, до речі, він, напевно тому, що добре розуміє, як працює система,
до останнього не вірив, що його випустять із тюрми. Навіть коли вже стало відомо, що заарештували справжнього вбивцю Сергія Ткача. Максим відсидів 7 років і 6 місяців. Свого часу ТСН зробила кілька сюжетів на підтримку Дмитренка. Журналісти долучилися до його звільнення. Зокрема, фільм «Українські сенсації. Історія маньяка Сергія Ткача» можна знайти в інтернеті. На жаль, Максима Дмитренка вже немає в живих. Він не дожив кілька місяців до свого 40-річчя. Після звільнення він прожив лише 3 роки. Ірина Дерев'янка захищала Дмитренка вже після затримання Ткача і намагалася відсудити для нього грошову компенсацію. Но он умер, и все это заглохло. Сразу все свернулось. То есть нет инициатора привлечения. Я попыталась сделать так, чтобы мамочка получила, которая его ждала вообще бездну лет. Ну, это адресная помощь только тому, кто сидел незаконно. Отказали. Варто зауважити, що жодної компенсації не отримала і сім'я Володимира Світличного, котрого звинуватили у вбивстві власної доньки і про котрого ми розповідали у першому епізоді. А в цілому, на питанні грошової компенсації за незаконне ув'язнення хочеться зупинитися докладніше. Треба зазначити, що отримати її можна лише тоді, коли суд визнав, що є конкретні люди, ну, наприклад, оперативники або прокурори, котрі вибивали зізнання, фальсифікували докази, ну, тобто винні в тому, що людину було безвинно засуджено. Те, що правоохоронців дуже важко і майже неможливо притягнути до відповідальності, нам підтвердив і Дмитро Скипенко. Це колишній слідчий спеціальної групи Генеральної прокуратури, яка розслідувала злочини Ткача вже після його арешту. Коли ми говоримо про привлечення винних за це, поліція, слідчі, прокуратура, суди, то це на порядок складніше. Це дуже важко доказати. Дуже важко доказати. Там ті ж самі сотрудники полиции, они же пытки к людям применяют не на рынке, да, то есть не на площади какой-то. То есть это закрытые места, да, где там доступ ограничен. Там зачастую там телесные повреждения остаются. А если остаются, то есть они не фиксируются. То есть это свидетелей там нету. То есть это очень-очень тяжело доказать. И тут начинается найцікавіше. Хто був притягнутий до відповідальності? У справі Віталія Каїри скільки було? Троє? Так, троє оперативників були визнані винними, і вони отримали умовні терміни. І це лише частина тих людей, хто брав участь у незаконному ув'язненні Каїри. Мене обурило те, що відповів екс-слідчий Запорізької прокуратури Олександр Мослобоєв, коли його, ну, вже після звільнення Каїри, запитали, чому у слідства не виникало жодних підозр, що вбивці нібито затримані, а вбивства у пологах продовжуються. Він відповів, там поруч уранові рудники, і люди можуть бути з будь-якими вадами. Ну, про всяк випадок зазначимо, що найближче уранове родовище за 300 кілометрів у Дніпропетровській області, а в пологах є лише коаліновий рудник. А пам'ятаєш, як нам ще розказувала Ірина Дерев'янка, що коли вже серія вбивств продовжувалася, хлопців саджали, а нові злочини відбувалися, то говорили, ну, щось у вас не так тут у повітрі в місті, тому якби хлопці божеволюють і починають просто вбивати людей. Те ж саме іншими словами. У справі Яші Поповича фігурував співробітник тоді запорізької міліції Сергій Прученко. Саме він, за словами хлопців, погрожував їм наркоманами, що ті вб'ють їхні родини. Сергій Прученка не притягувався до відповідальності. Сьогодні ця людина займає доволі високий пост у Національній поліції. Ну, він, кстати, і не привлекається, наприклад. Ні по якому ділу. Він, крім того, що попугав, ніде навіть документального сліду не ставив. Он не привлекається ні в одному з ребят. Не притягувався до відповідальності і прокурор Еот, про якого нам Яша розповів у третьому випуску, і суддя Дутов, про якого нам вже розповідала мама Яші. Загалом у справі Яші Поповича не було притягнуто жодного правоохоронця. І це при тому, що Яші на момент арешту було 14 років. 2,5 роки його утримували у СІЗО, і за цей час не дозволили жодного побачення із батьками. По Яше ситуация была самая непонятная, никто из работников полиции не привлечен был к уголовной ответственности. Я несколько раз подавала такие заявления, такой интерпретации. Прокуратура Запорожской области нам уголовные дела не открывала, она не видела в действиях работников
Кстати, там какое-то заявление фігурувало, но мені його не демонстрували. Про цю заяву, відмову від претензій, нам розповів вже сам Яша Попович. Він сказав, що його обманом змусили підписати цей документ. Начебто, після того, як його звільнили, він святкував, тобто випивав, з Дмитром Скипенком, тодішнім слідчим спеціальної групи Генеральної прокуратури, яка розслідувала злочини Сергія Ткача після його арешту, і, власне, допомагала звільненню незаконно засуджених, зокрема, Яші Поповичу. І той підсунув йому такий документ, а Яша, не читаючи, підписав. І це підтвердила нам Галина Попович, мама Яші. Значить, сиділи ми здесь, от в прихожці, Скипенка, да. 700-граммовая бутылка водки, ну, мне всегда, знаете, было, раньше поросят держали, закуска была, мы посидели, он здесь спал, а потом, когда мы немножко подпили, он, значит, вытаскивает документы, вот ты подпиши, вот тебе деньги уплатят и все. Обманул его, а Яша, не читая, подписал те документы, а потом, когда суд, оказывается, что он подписал документы, что он не имеет никакого отношения и дела до, значит, тех следователь из Запорожья, да. Коли ми попросили Дмитра Скипенка прокоментувати цю ситуацію, він не підтвердив і не заперечив. Сказав, що якби такий документ і справді був, він все одно б ні на що не вплинув. Да, они, я был у них в гостях, да, мы выпили водку за то, что сын у нас освободили его. И вот эту ситуацию я знаю, не новая. Я знаю, он же меня обвиняет. Единственное, я могу сказать, вот что он же документы подписывал, когда там свои там явки с повинной, протоколы, что в итоге доказали, что он не так все, да, было. То есть, ну, человек, собственно, обладает своей какой-то свободной волей, да, он может прийти в суд, у него был адвокат. А я эту ситуацию знаю, я вам скажу, прокомментирую в другом плане. Дело в том, что Яша Попович, пологи, органы суда, начали суда с там, Пологовского, да, вот, прокуратуры Пологовской, полиции Пологовской, родственники его. Вы приедете туда, они все скажут, что это его рук дело. Они действительно так думают. Дмитро Скипенка став виводити нас на те, що справа Яші неоднозначна, що там багато запитань і взагалі є сумніви, чи дійсно Яша невинуватий. Адже серед доказів проти нього фігурували клітини епітелію статевих органів жертви, які начебто знайшли на його тілі. Це були клітки рук, це не були влагалищні клітки, однозначно. Ну, це як... Там от у мене внук, внучка подрались, і все, що угодно можна взяти з них, як діти, що хтось кого-то поцарапав. Ну, звісно, досудебне слідство, то, яке було перше, непонятне, воно цього на ура використовувало. Ну, хоча мені не удивительно, що люди контактують, це може. Там, почесав їй ручку, або почеши мені спинку, почесав спинку, у нього епітелі під ногтями, ну, це ні о чому не говорить. Ну, в общем-то, эпителий он везде похож, как говорили генетики. Он похож, но имеет некоторые особенности. Особенности глазки закрыли или добавили. Поэтому вот я не исключаю, что эпителий был, но только не влагалищный, конечно, однозначно. Потому что Ткач так рассказал, как это все происходило в лицах, в секундах, в минутах, что там Яши просто места не было. Еще раз скажем. Яша Поповича була повністю виправдано. І попри те, що ніхто з правоохоронців не поніс покарання за його засудження, адвокат Ірина Дерев'янка змогла добитися для нього виплати грошової компенсації. Такий позов направляється до держави, апелюючи тим, що його було заарештовано неповнолітнім. Серед пологівських хлопців, незаконно засуджених за злочини Ткача, таку компенсацію отримав ще Віталій Каїра. Максим Дмитренко не встиг, він помер. Родичі Миколи Марусенка, це чоловік із психічним захворюванням, не стали судитися. А ось Микола Дмитренко, якого у 24 роки звинуватили у зґвалтуванні дівчини, жорстко били, зламали ногу і відправили за грати, досі судиться з правоохоронцями. Судова справа триває вже 10-й рік, було 6 складів суддів, і зараз її слухає вже другий суд. Тобто спочатку слухав суд у Марганці, а тепер у Нікополі.
Я думаю, що ніхто не знає, що досі йде така справа. Мені здається, що 10 років – це взагалі ненормальний термін для розслідування кримінальної справи. Тим більше, коли вже все зрозуміло, все відомо, коли той, хто винуватий, вже вмер, а все одно вони судять і судять. З Миколою Демчуком ми познайомилися у пологах завдяки Ірині Дерев'янко. Хлопець приїхав у місто зустрітися з нами, хоча сам мешкає у селі Чапаєвка, це кілька кілометрів від Полог. Як ти можеш описати Колю? Знаєш, є такі люди, яких хочеться обійняти. От саме таке враження справляє Микола. Він такий дуже скромний, трохи сором'язливий, можливо, навіть трохи інфантильний, такий довірливий, попри те, що з ним відбувалося. А загалом це дуже позитивне враження, і мені чомусь здається, що він буде добрим чоловіком і сім'янином. Так, мені теж так здається. У мене склалося враження, що Коля з тих хлопців, яких спочатку не помічаєш, він тихий, небалакучий, але коли з ним ближче знайомишся, розумієш, що саме на нього можна покластися. Він говорив, що не любить конфліктів, намагається їх уникати. І мені здається, саме на цьому зіграли правоохоронці, коли його затримували, що він не буде сильно пручатися. Коля розповів, як його заарештували. Я був на роботі, приїхав до мене сотрудники міліції, десь після обіду, по-моєму, забрали з роботи, написав, як я провів день, і відпустили. І буквально на слідуючий день вони опять приїжджають, що кажуть, ну, то що, треба ще щось перепровірити. Коли почав виходити, мене нехай придбанники наніс удар, після чого я упав, заламали мене, запхали в машину і повзли в райвідділ. Привезли райвідділ, присібили мене наручниками до батареї, нехай мене ізбив, після чого я вже згодився підписати так. Ну, як їм надо. А одна людина була чи кілька людей були? Мене бив тільки нехай. Руками і ногами. Колю сильно побили, йому зламали ногу. Але правоохоронці не стали викликати лікаря. Вони просто закрили хлопців в своєму кабінеті і стали чекати, коли той більш-менш отямиться. Врача не визивали. І не було б це смисла, тому що одразу вражає ж, як би доложив би в прокуратуру. Як потім вияснилось, що все одно вони заднім числом зробили, що вроді як тебе врач осматривав, все було нормально там. І факт, що того врача таки ніхто не знайшов. А як ти оце закритий в кабінеті зі зламаною ногою? Що ти робив внизу? Просто сидів і все. Не ж боліло страшно. Приходилось терпіти. Там кімната 2х2, вона не така, що там здорова. Спав на столі, бо так там лягти не було. А що це ти за зарубки ставиш? Ну це скільки я днів пробув в слідчому ізоляторі. І скільки днів це було, пам'ятаєш? Ну там 10 це точно, мабуть, десь більше. Давай ще окремо проговоримо. Більше 10 днів. Без лікаря і знеболювального, без їжі, от йому давали тільки воду, без ліжка. Микола нам розповідав, що спав просто на столі. Демчука утримували в кабінеті міліцейського відділку, тому що чекали, поки зникнуть очевидні сліди від побоїв, щоб відправити його до суду. Ми бачили цю стару будівлю міліцейського відділку. Наш звукорежисер не стримався тоді і заспівав. Это уже им поставили, они жаловались, что у них тому плохие раскрываемости, что у них вообще очень все плохо запущено. Им выстроили здание. А Колю сюда притягнули? Колю сюда. И вот тут был в кабинете слідчий, да, да, ты его тримала? Що ми можемо сказати? Це дуже маленька, одноповерхова будівля на кілька кабінетів, де просто неможливо не помітити або не почути, що когось б'ють і утримують в кабінеті. Просто вочевидь, всі, хто там тоді працював, закривали на це очі і вуха.
Як я оце побув, по-моєму, днів 10, потім мене повезли на слідчий ізолятор, бо пристебнутий я був, я вже не пам'ятаю, чи до них, а я, до когось був пристебнутий. Я розказував і показував так само, як було, було написано, явки сповідали. І понятий, як тоді підписалися, а понятими були двоє заключених, і сутичники, що на сутках сиділи, хоча по закону вони ж понятими не можуть. Судове засідання у справі Миколи Демчука тривало півгодини. Цього вистачило, щоб засудити хлопця до 10 років ув'язнення за зґвалтування. Хоча ті, хто вибивали з нього зізнання, обіцяли йому максимум 5 років. Справа в тім, що якщо визнаєш себе винним, то скорочена процедура. Нічого доказувати не треба. Допитали потерпілого, допитали обвинуваченого. Письмові докази розглянули, прокурор виступив, яке покарання, і все, особа вже йде на місця позбавлення волі. Там працівник поліції, мені здається, в залі судового засідання знаходився, і не один, там два їх було, які контролювали, що він каже, як він каже. Важливо додати, що сім'я Колі, його мама і сестра в той час, коли Колю заарештували і потім судили, були на Херсонщині, відвідували родичів. І про те, що сталося з Колею, дізналися, коли того вже відправили в тюрму. Тобто за хлопця, коли над ним знущалися, навіть ніхто не міг заступитися. І відбувалося це дуже швидко. Тобто і сам арешт, і ці вибивання зізнання, і суд. Да, вочевидь, це зайняло там місяць, не більше. Невеличка ремарка. Коля потрапив у ту саму тюрму, де вже сидів Віталій Каїра, тільки в іншому бараці. Згодом до них приєднався Максим Дмитренко. Всі вони розуміли, що сидять за злочини однієї людини – пологівського маньяка. Вони це розуміли, а місцеві правоохоронці – ні, чи просто не хотіли розуміти. Ще цікава деталь. Микола Демчук був знайомий із Сергієм Ткачем, справжнім вбивцею. Пересікався я з ним, робив я колхозі. Ну, він довго не пробував. Його якось все слажилось гладко. Його везде без проблем брали на роботу. Він навіть і до закриття робив на мінералі, як я зараз роблю. І ніхто навіть не мог подумати на нього. Святий чоловік ще був. Він сильно був умний. От скільки навіть з ним випивали, він ніколи лишнього слова не скаже. Ти з ним випивав? Колись було одне время. Це ще як в колхозі ми робили, як знайомились. Він сильно гриби робив. Як? Ну, гриби їздив, собирав. Це в нього була така страсть. Так, да, була вона його. Зараз ми можемо припустити, що він насправді робив, коли говорив, що їде за грибами. Микола Демчук провів у колонії 4,5 роки. Особливо мене найбільше прийняла його розповідь про вихід з тюрми. Коли Колю звільнив апеляційний суд, процедура була простішою, ніж в того ж самого Каїри або Дмитренка, адже Коля був засуджений за гвалтування, не за вбивство, і про день і час його звільнення завчасно не попередили ані адвоката Колі, ані його батьків. Пол восьмого вечора визвали в опірчасть. Дали собратися 15 минут і дали гроші на по стоїмості білет. На квиток додому? Так. Да. Вийшов я з зони і просто пішов пішком, тому що на електричку, що йшла, я просто не попав у времені. А ти от вийшов, ну, в тебе ж немає GPS, як ти розумієш, куди йти? Йшов просто інтуїтивно. Чувствуєш, куди. Тягнула додому. І що інтересно, що не дає, не заблудився. Серйозно? Скільки да. Йшов? Та ні. Там 50 кілометрів від Вольнянська до Запоріжжя. Ти прийшов пішки 50 кілометрів? Так тільки да. До Запоріжжя, а потім ще від Запоріжжя до Волі. А потім сіли виїхати. Потім взяли білет на Запоріжжя 2. Не пам'ятаю, скільки треба було чекати. Пішов я по воду, а він уїхав. І приїхав я вже на слідчий день. Виходить, що
зятя, що ще сестра живе, його знайомий був, робив машиніст. І от він мене просто сюди і приніс. Та скільки це? 10 годин ти йшов? Та ні, я... Може, часа два, часа три йшов. Бо я йшов і біг. Біг? Та було б, ну що. Ну, від них втекти, да? Да. Ти просто... І що просто забутися, як кошмарний сон. І радість була в тебе в той час? Була. Да. І сили були, мабуть, від радості? По... Та ну, 4,5 роки просидіти у нас. Валя дзвонить, сестра, в нас Коля пропав. Ігорьок пропав. Він вийшов, сказала, що його звільнили. Я ж дзвоню в апеляційний суд, скаже, да, скерували зразу ж ухвалу. Я дзвоню спечать, каже, так він півтора дня, ми його випустили ввечері. Як ввечері, куди він дівся в 8 вечора? Давай же шукати, десь часа через три Валя дзвоню. Боже, дійшов. Він пішки йшов, Олександровна. За словами адвоката, Микола вийшов з колонії, маючи великі проблеми зі здоров'ям. Зокрема, в нього була відкрита форма туберкульозу. Тільки уявіть, людина в такому стані йде пішки 50 кілометрів. Ну, це ж навіть більше, ніж марафон. Рівно 10 років тому адвокат Ірина Дерев'янко подала позов на правоохоронців, які звинуватили Миколу у злочині. Визнання їх винними має допомогти Демчуку отримати грошову компенсацію за незаконне засудження. Двоє правоохоронців визнали себе винними ще до початку судового процесу, а троє відмовляються визнавати свою вину. Нехай Потапов і Мартощук, от вони б'ються до останньої каплі крові, що вони жертви обставин. Неофіційно вони визнають про це, а офіційно вони кажуть, що не били. Звідки в нього травми і переломи, ми не знаємо. І він сам прийшов, написав явку, причому три рази. Суд триває вже 10-й рік. І це при тому, що звинувачені так чи інакше не понесуть покарання. Максимум їх просто визнають винними і знімуть з них якісь надбавки. Адже термін давності за злочин вже минув. За нашим законодавством термін такого злочину становить 8 років. Вона збила 4 складу суду в Марганецькому районному суді. Там були всі судді задіяні, вже немає там вільних судді. І справу передали до Нікопольського районного суду. Ми тут слухаємо. Там так, ми доходили до якоїсь точки, повноваження в судді закінчились. Доходили, знову повноваження закінчилися. Або робився відвід складу суду в зв'язку з тим, що вона десь там приймала участь. Все. То на пенсію, да, голова суду пішла на пенсію. Ну, як бідному жениться, так і ніч коротка. Чергове засідання у справі Миколи Демчука мало відбутися 8 жовтня. І ми вирішили дочекатися результатів, щоб розповісти про них у подкасті. Якщо вам подзвонимо 8 жовтня, да, і спитаємо, як все відбулося, то хороший результат буде, що все переглянули, пішло да, далі. Так, да? Да, щоб ми пішли далі, що всі прийшли. У нас є ще така фішка у обвинувачених. То одного немає, то другого немає, без них же слухати не можна. Що, так можна? Я захворів, у мене температура, ковід. І всі так, ой, то ви лучше не приїжджайте. І от це нам, наверное, 3 чи 4 засідання відкладали. Ми з Колею вже, Коля кажу, я виїхав. Говорю, Коля вже відмова вже від засідання. Коля розвертається назад. Було таке, що нехай і п'яний приїжджав. Да. О, це було, так. Да. Суддя каже, щось я вас не розумію, нехай, що ви там мелите. Ну, типа, слиш ти, на мене смотрить, на мене дивиться, слиш ти. Я говорю, ви зі мною розмовляєте, а я ж його на екрані бачу, я не розумію, з ким він розмовляє. З тобою розмовляю. Суддя каже, що у вас за поведінка така, а потім аромат чує спиртного, ну, я не знаю, як там сказав, що відкладається засідання, ми слухати не можемо сьогодні, у нас не в формі обвинувачений. А скажи, а нехай з тобою розмовляв, от, ну, тільки з тобою, тет-тет-тет. Поза судом. Ти з ним зустрічався? Так, в принципі. Нічого я тобі не говорив. П'яного бачив, валявся до того. Валявся? Да, в такому стані. Ого. Він як звільнився, розрив. Я... Ти його бачив валявся, як це було? Ну, там, де він живе, його там і обсикали. Там. На стресі був щодо звільнення. Він до сих пор не викисає. Вони знають про позов Колін в Пологовському районному суді і кажуть, будеш ти ще за грошима довго ходити.
Ми взяли номери телефонів на сайті Нікопольського суду і зателефонували, щоб дізнатися, як можна потрапити на засідання. Але по кожному з номерів обірвався дзвінок. Як потім з'ясувала наш продюсер, вона допомагала нам знайти інші контакти, телефони відключили через заборгованість. Ми спробували відправити їм лист з проханням відвідати засідання, але виявилося, що Укрпошті Нікопольський суд також винний, тож листи йому не доставляють. Зрештою, ми надіслали електронного листа і більше ніж за тиждень отримали відповідь, що засідання відбуватиметься онлайн і що згідно законодавства доступ до нього відкритий, але нас попередили, що посилання на трансляцію не дають. Якщо хочете послухати, приїжджайте в Нікополь і дивіться відео в коридорі суду. І квінтесенція абсурду. 8 жовтня засідання не відбулося. Ми додзвонилися одному з помічників Нікопольського суду, і він нам пояснив причину. Пологовський суд не вийшов на відеоконференцію з тим, що у них був занят зал для відеоконференції. Ну, я так скажу, у нас в суді, ну, зараз, по крайній мірі, лучша ситуація. Но до того у нас було всього 3 зала на 8 чоловік. Тобто не у всіх вийшло, так скажемо, попасть в судебне засідання. От у нас приходять люди, які назначають відеоконференцію. Вони кажуть, у нас з другого суду назначили к вам відеоконференцію, а у нас там йде судебне засідання. І якби пустити їх в зал, виходить, прервати засідання. Ну, суддя теж своє не буде засідання прервати, тільки тому, що прийшло ухвала на відеоконференцію з другого суду. Як накладки відбуваються. А да, ви да. Не можете це врахувати по часу? Ви ж знаєте, скільки засідання буде відбуватися? Ні. Смотрите, я сейчас вам пример приведу. Сегодня вот у нас есть дело, привели там 15 свидетелей по делу, и оно может длиться несколько часов. Бывает, что не явился адвокат, и дело перенесли, и мы не знаем, сколько дело может длиться. Оно бывает, иногда вот, там за полчаса заседания проходит, иногда 10 минут, иногда вообще за 5 минут, а иногда там 5-6 часов длится. Адвокат Ірина Дерев'янко впевнена, що увага громадськості і ЗМІ пришвидшила б цей процес. Може, якісь були більш змістовні засідання. Ми прийшли, послухали два документи. Суддя каже, ну все, на сьогодні все, в мене інші справи. Якщо б, може, були фахівці, там, журналісти, спитати, а чого так швидко, чого 20 хвилин засідання, а не півдня, або 3 години засідання. Тобто воно так ось, якось нікому не інтерес. Всі ми дуже сподіваємося, що найближчим часом справа Колі Демчука буде вирішена. І він отримує грошову компенсацію і полагодить свій будинок або купить інший, як про це мріє, заведе сім'ю і житиме спокійним життям. В пологах у нас була ще одна важлива справа. Ми хотіли знайти Олександра Поповича, двоюрідного брата Яші Поповича, який, як нам розповіли, досі впевнений, що саме Яша вбив його 9-річну доньку. Вони відкриють, ми скажемо, доброго дня, ми знімальна група, приїхали з Києва. От, тут у вас таке відбулося, да? Скажіть. Тут, скоріш за все, він вже закриє двері і піде. Так, я думаю, що треба так сказати, що ми отут, і ми хотіли взяти вам кілька запитань. Якщо вони скажуть ні, ми скажемо, типу, чому, чи не хочу, да, і це теж буде якийсь результат вже принаймні. Ми знайшли Олександра, але про це в наступному випуску. Подкаст створений за підтримки Українського культурного фонду у партнерстві The Ukrainians Media.